Прошеної дитинки. Я організатор свята разом з Лесією. Леся зараз підтримує дітками. Леся Баскова. Що це за свято? Що приготували? Для чого? Це свято для привернення уваги суспільства до проблеми передчасно народжених діток, до їх потреб. В майбутньому метою взагалі цього всього найбільшою є створення кабінету Катамнезу для діток недоношених в Івано-Франківську. Його на даний момент немає, але є люди, які готові з нами працювати. Це все стало завдяки цьому свято. Воно прозвучало, люди до нас звертаються. Це буде в нас мета дуже класна. Підтримати просто, щоб батьки знайомились навіть, обмінювалися досвідом походження.